Так, я тут спрятався від цих гарпунів, вони теж зробили танки, як я втекти сиї. Ну, тут я підготовив до них сюрприз. Шахет, який я вкрав у росіянців, він ще работає. Я їм можу перевірити, як ви побачили. Я зараз спробую скинути на них його. Ні, вони мене помітили. Вони вже нічого не можуть мені зробити. Це дуже гарна новина. Підпишіться на канал за 3 секунди, щоб я не... Три, два, один. Вау, дякую. Тепер ця кнопка сіла. Ананас!